Триває програма «Полудень» на українському радіо Чернігів. І далі ми говоримо про автівки для наших військових. Мій гість – волонтер Дмитро Тригубов. Дмитро, добрий день вам. Добрий день. І перше запитання. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, чим ви займалися до повномасштабного вторгнення? Хто ви за спеціальністю, який у вас фах? І як ваша душа лягла до автомобілів? Я програміст, айтішник, але десь у 2010 році з покупкою першого авто, це був повнопривідний автомобіль Нива, я почав займатися позашляховим спортом. Тобто автівка, особливо позашляховики в моєму житті, дуже давно вже присутствує, і великий досвід в побудові їх, в керуванні. Тож цей досвід дуже допоміг, коли почалась повномасштабна війна, допомагати робити ці машини, підготовлювати для хлопців, щоб вони працювали в тяжких умовах. Коли і як ви стали волонтером? До повномасштабного ми допомагали зачастую тільки донатами. Тут багато знайомих воювали. На жаль, друзів декілька загинули в АТО, ООС, там і ці перші бойові дії. А після 24-го числа, так як ми живемо біля епіцентру навпроти, нас війна застала зранку дуже гучно, і мені зателефонував знайомий, каже, слухай, давай, там у вас теж там куча друзів, давай координувати удари наших військових по військам РФ. А і люди, які залишилися в окупації, скидували координати, де ж, голосом скидували, де що знаходиться, особливо в Шестовиці. Шестовиця – особе місце, тому що там було наших багато змагань, плюс фестиваль «Каравель», ми там знаємо кожне поле, кожен клаптик. І так почалося волонтерство в бік армії. Потім вже з'явився додаток «Є ворог», коли скидували координати. І це перше таке були якось координаторами. І якось на карті там скидували. Ми оказалися в Черкасах, і в Черкасах вже трошки руки розв'язані були. Тобто гроші там скидували, опять-таки координували захист Чернігова. Ну і таке вже по автівкам, якби виключено, старт був у серпні. Позвонив мій друг, який захищає Чернігів в першій танковій бригаді, другий стрілецький батальйон. Позвонив і каже, блін, ми тут в лісах, вони відбились і тренувалися, нам треба позашляховик, ніхто з ваших друзів не може передати, бо в нас же ж клуб, у нас є машина, на той час у мене була машина Nissan Patrol короткий, але він каже, ні, нам патрол не підійде, нам треба 5-дверна машина. І я це думав, як це на машину, я сам, тобто я ніякий не фонд, нічого, від себе. І друзі. Плюс у нас двіжуха всеукраїнська, позашляхова, там були гонки на збори і так далі, у нас багато клубів, які допомагають. І я на свій день народження зробив такий перший великий збір на позашляховик бацанам, на 150 тисяч гривень, це був перший збір такий, що, думав, не закрою ніколи, але ми його закрили за тиждень, напевно. На днюху накидали, поздоровлення, це був перший. Де автомобіль ви цей взяли? Автомобілі. Ми спочатку зібрали гроші, потім давай шукати авто, і дзвонить мій друг, каже, слухай, у мене там у вас Патріот вижив на Яцево, тобто 4 тачки згоріло на СТО, а у вас вижив, там 4 дірки по дверам, поплавлені фари, розбите лобове, а в цілому, на ходу. Забереш, і там за такі, за $1500, це було реально для нього дуже дешево. Тобто ми його викупили і відновили. Відновлювала, у нас була команда ентузіастів спочатку, був сварщик, був маляр, я керував там запчасти, координував. І оцю першу автівку ми робили десь місяця півтора, і поки ми її робили, хлопці вже відправили на Донбас. І ця автівка своїм ходом, це перший раз ми поїхали на Донбас, в район Великої Новосілки, хлопцям своїм ходом її відганяти. Це десь був жовтень. І це був початок, а потім пішло, потім інший друг віддав УАЗ, потім ми
купили два УАЗа по ціні одного в Мащуні біля Києва, де були важкі бої. Машини були побиті, але нам віддали їх по дешевці, і ми теж їх відновили. І, ну, потім колеса, запчастини. Ну, тобто, бо хлопці їхали тоді, перша танка, у них був тільки газель і газон, все. Їздити було ні на чому. І, а зараз у них моїх машин 6. І цей, кстати, перший УАЗ врятував життя командиру роти. Вони виїхав з-під граду. Ну, там далі водія нагородили, там спустя рік нагорода прилетіла. УАЗ реально спас життя уже тоді, десь через тиждень, як ми його пригнали, хлопці. Ви рахували, скільки машин вдалося пригнати? Взагалі, там через мої руки за все весь час пройшло 15 автівок вже. 15. Які це автівки в основному? В основному це позашляховики, і було два течіка. Один повноприводний течік, він теж служить і зараз. Інший, на жаль, в Херсоні попав. Ну, розбитий, ну, він стоїть, відновлюють його. А так позашляховики. Це були УАЗ-патріоти, УАЗи, Педжера, Тойота, Ленд Ровер був. Як цей процес відбувається? У вас є друзі, які просять: «Дмитре, знайди, нам потрібна така-то машина». І ви починаєте пошуки, тобто відкривається збір, чи ви, чи ваші друзі відкривають? Я відкриваю. Да. Вони просять або знайти машину, або, як було от з третєю штурмовою, мій друг, він каже: «У нас там тачка розбита стоїть вже рік, не допоможеш відремонтувати, там треба було мотор міняти». Там теж сума вилізла під 100 тисяч. Я на себе банку не можу відкрити, ну, типу, що не це, нельзя було палитися, бо він БПЛАшник. Тобто, да, я відкриваю банку, роблю збір. Якщо збір йде погано, зачастую, то ми намагаємося кооперуватися з іншими волонтерами. Тобто, я дивлюсь, що я не витягував, я там, може, Артему Широкому, в сім'ї кажу: «Тьома, треба допомога, що там у вас?» Він намагається. Або було три моменти, що закрили всю цю суму завдяки команді Ліги сміху ветеранів космічних військ. Це у нас був найвеликий донат 120 тисяч на Nissan X-Trail. Вони прямо закрили одним платежем зразу, як тільки попросив на слідуючий день. Це для другого інтернаціонального батальйону, для саперів X-Trail. Ну, їздив все добре. От, зачастую, ну, намагаємося, це вже крайній випадок, коли ми звертаємося до інших волонтерів з допомогою. Так, вдавалося збирати з фаматушки. Ну, я не фонд, я якби сам, то друзі, мій цей, оточення моє, якби всі намагаються. Ну, на жаль, одні й ті ж. Не долучаються нові люди. От, роблю збір, одні й ті ж закидають, дуже рідко. Що хтось інший, на жаль. Чи відслідковуєте ви подальшу долю автомобілів? От кажете, хтось комусь життя врятувало. Я за кожен автомобіль, він як це, дитина моя, то я дзвоню пацанам, все, що треба, що сталося. Ось коли першу танкову нарешті відвели на відновлення, і не мала змогу машина своїм ходом, то я зірвався. Є лавета, є тягач. Поїхав до них допомагати, щоб вони своїм ходом його, ну, водом не доїхали. Там УАЗик, він же там пережив по 20 місяців на нулі. От зараз, ну, зараз намагаємося, поки хлопці на відновленні, то машини підготувати до подальших випробувань. Ну, машини всі їздять зараз, всі 15? Одна ось течік трохи розбили, а так, слава Богу. Ну, в той момент ще не було так розвинуто FPV-дрони, 22-й, 23-й, то зараз якби, ну, хлопці всі з РЕБом, намагаємося, щоб на кожній автівці стояв РЕБ, завдяки іншим волонтерам. Ну, взагалі, кооперація волонтерів – класна штука, тобто там 2-3 роки збирати там якусь суму для себе там вирішив, там, і інші допомагають. Це ми з Балцанкою, дружим дуже, команда КВН-сім'я. І Сіверський фронтір. Хлопці завжди Сіверський фронтір. Ну, у кожного свій напрямок. У мене авто, у хлопців там більше медицина, реби, рушниці, у когось тепловізори. То кожен займається своєю справою і кожен знає, де що достати. А чи є якась різниця у потребах військових залежно від підрозділу? Хто чим займається? Піхота, артилерія, розвідка? От буквально перед ефіром
я їхав, мій товариш був на співдронах, він попросив спочатку позашляховик, ми йому його купили весні, потім каже, мене переучили на БПЛА крило. Мені треба вже течик. То зараз... А що, просто поміщалося? Думаю, що так, да, да, бо дуже багато обладнання, і воно не вміщається. Зараз треба чи продавати позашляховик йому купувати течик. Ну, зараз ділема. Чи їх нам хтось підгони. Бо є фонди, що можна звертатися з листом. Ось мені допомагають київські фірми нерухомості «Парклейнт», до неї можна звернутися. І в них є така програма виділення коштів для ЗСУ. Тобто бувало те, що получалося, що всю суму сату давали на машину. Всю суму. Тобто, і була ще історія наша айтішники чи IT-груп. Самі мене поймали у 23-му році. Каже, слухай, у нас є 7 штук доларів, комусь хочемо допомогти. І вони тупо мені налам 7 штук привезли. Я поїхав в Харків, купив течик і хлопцям віддав без всяких жодних зборів. Тобто такі ситуації теж є, і це приємно. Які критерії ви використовуєте для того, щоб підібрати автомобіль? Яким він має бути? Ну, взагалі від завдань. Наприклад, пацани, перша танкова стрільський батальйон, вони піхота. Тобто їм повинно бути, щоб в машину влазило 8 чоловік і проводили на ній ротації. В чому прелість у вас патріота, то що там, ну, хоч це вона і трошки казацька машина, але, слава Богу, надійна. Все завжди вивозила хлопців на ротаціях. І вони там прям 9 чоловік сідають. Там двоє в багажнику, троє, ну не 9, виходить 8. То ж саме течики. Це потреба, якщо піхоти. Якщо потреба БПЛАшників, то у них це або пікап, або течик, або навіть піражок, от Volkswagen, ой, Fiat Doblo. Тобто вони ж далеко роблять, їм не треба забурюватись там кудись. То це можна навіть, ну, якусь легкову машину. Свою машину я в Отозі теж передав в ССО, короткий патрол, ну він там дуже підготовлений, на великих колесах, слебідка, він допомагає на евакуацію, якщо їде там бус з 300-ми і десь він застряг, то новий власник моєї машини просто їде бігом туди і допомагати витягувати, ну щоб це було швидше, щоб вони не попали під обстріл. Тобто машина така, яка, ну, на підстраховці. Де ви знаходите автомобілі? OLX Автарія. Просто заходите на сайти, вбиваєте свої критерії. Одна машина, яку офіційно пригнали, це Nissan X-Trail. Це була також між знайомими, каже, у нас на фонді є машина, але військові не забрали. Вам не треба? Кажу, треба. От. І от з позавчорашнього дзвонить мені цей агентство «Парклейн», каже, слухай, пригнали 4 нових скорих, а 3 підрозділ забрали, 4 сказав, вона нам не потрібна. Там скора прям новенька, здорова. То ми 119-ту бригаду, наша тероя, там друг в медроті, каже, вам треба скоро, якби, на шару. Він каже, слухай, звичайно, ну, з вас лист, ну, на часті, вона вже тут. Тобто такі ситуації теж бувають, мене багато хто знає, тобто всі дзвонять, пропонують, там, слухай, там є таке авто, нам не треба, може комусь там, чи безкоштовно, чи за якісь гроші, тобто теж так. Чи перевіряєте ви технічний стан? Звичайно, звичайно. Що має бути, які такі мінімальні вимоги, щоб машина, як виглядає? Трансмісія, ну, перше, в основному машини всі рівні, то це рама, щоб не була ржава, щоб вона не поламалася, тому що всі ці пікапи, які ж гнали з-за кордону, сюди, ну, чого не зв'язується з кордоном, приїжджали в такому стані, що треба покласти ще два рази більше грошей, тому що рами ржаві, гнилі, поломані і так далі. Тобто рама, потім трансмісія, це мости, коробка роздатка, ну і двигун, щоб був в нормальному стані. Ну, двигуни, звичайно, під важкими навантаженнями не ходять, ми вже ремонтували, от зараз у нас на капітальці теж стоїть у вас «Патріот» з дизельним двигуном. Ну, приїхав вже. Якось небагато приїхав, 8 місяців і двигун став. Це теж 119-та бригада, ми теж там допомагаємо активно хлопцям. Коли ви телефонуєте власнику авто, ви кажете, для яких цілей вам, звичайно, потрібно? Чи йдуть вам на зустріч, чи роблять знижки? Ось два течіка. Перший течік ми брали в Одесі, груз пас з кузовом.
то, ну, а другий в Харкові. І вони були білі, і власники навіть безкоштовно там їх перефарбовували в зелений колір. У них була така можливість, каже, ми пофарбуємо зелений, ну, тільки сума буде та ж сама, ну, тільки без торгу. Угу. Я кажу, окей, нема питань, навіть дуже будемо вдячні, бо фарбування – це теж кусок роботи. Ну, зараз вже машини просять не фарбувати. Тому що, во-первых, ці нова тенденція, що палять військові машини, да? Там Одеса, Київ, зелені машини палять. І друге, це те, що конспірація, тому що місцевих ждунів багато, і якщо там ти на звичайній автівці їдеш, ну, звідки знаю, там ти цивілий чи ні, а зелена зразу в очі бросається. Тобто машини зараз не фарбуємо, а хлопці просто на них сітки накидають, якщо йдуть на завдання. А початку фарбували там різні, і зелений був, і у нас є далматинець, такий получився зелено-чорний п'ятністий в цьому в листях. Були, ну, фарбували, зараз ні. А технічне обслуговування перед відправкою на фронт безпосередньо робите? Звичайно, ну, ми завжди беремо не з ринку, тому що цей, ну, коштів, зазвичай, по мінімуму. То беремо не з ринку і приводимо все до пиття. Вкидаємо, намагаємося поставити все нове. Співпрацюю свого СТО, на жаль, хотів до війни відкрити, не встиг. То співпрацюю з декількома СТОшками, які допомагають постійно. Ну, хтось робить знижки, хтось, як, наприклад, це Лада-центр на Любецькій нам безкоштовно вже 3 роки робить розвал сходження, не беруть гроші за це. Ну, і для першої танкової теж там, по мінімуму, у них свої ці розтінки. Ну, понятно, що всім треба жити, і хлопці теж безкоштовно не можуть працювати на СТО. Потім намагаємося обкатати по можливості, щоб щось вилізло. Ну, щось, якщо не встигаємо, то хлопці самі там обкатують. І дуже тішить, що вони відносяться до машин дуже гарно. Ну, якби це їхні, тобто ми просто віддаємо це. Закріпляємо за кожним бійцем авто, щоб він його обслуговував, дивився, тому що є водії, а є наїзники. Да? Наїзники – це, типа, покаталися, розбили тачку, волонтери ще пригонять. Да? А, ну, у мене така історія не проходить. Тобто, я кажу, що після, якщо тачка виживає після війни, вона твоя. Все, ти її забираєш, мені вертати її не треба. Тобто я віддаю ось це. Ми зібрали гроші, і, ну, і на них навіть переоформлюю, тому що на себе багато тачок з тими новими законами теж тримати така собі історія. Там, так є. То забрали, да? Можуть забрати на ЗСУ, а машини так на ЗСУ воюють. Да? Зачастую все намагаємося зробити. Ну, а вже в процесі хлопці самі крутять. Дзвонять там щось, консультації, запчастини, ну і своїм коштом потім далі ж обслуговують, тому що машини на баланс частини не ставимо, тому що їх, ну, не всі, одну поставили, там адекватне командування, там, де неадекватне командування, щоб машину просто не забрали на якісь потреби, не знаю, там, повозити по Чернігову чи по Києву. Спектр вашої волонтерської діяльності – це підбір автомобіля, так, обслуговування його, ну, передача, купити, що ще? Поїхати, купити. Є лавета своя, бо займався ж спортом. Є, зараз є спортивний прототип. Ми його достроїли нарешті. Перед війною почали 4 роки, потім, звичайно, зробили перерив, але зараз вже доробили. Тому що перед війною ми їздили на міжнародні змагання в Малайзію на позашляховий спорт. Одеса. Я був технічним. Ну, у мене був патрол довгий, вона була як технічка, а спортивна машина була одеська. Я їхав як сапорт. І машини там океаном плили, і ми там третє місце зайняли, до речі. І у нас був план до війни построїти 2 машини і поїхати там всіх зробити. Ну, зараз, понятно, що вже ми нікуди не поїдемо, але тачки добили. Тобто є лавет. Є великий тягач Nissan Armada, який кожен раз мотається на фронт з фронту, на евакуацію. Тобто, да, обслуговування, підбір, поїдь купи сюди і від доставка хлопцям на фронт, або, якщо у них виходить, вони самі приїжджають. Ну, побути вдома. Плюс у нас є ще група всеукраїнська автоевакуація з фронту.
Там у нас багато волонтерів по всій Україні, і ми, якщо їдемо, наприклад, пусті за машиною, то у нас є місто на лаветі, ми то пишемо, ми пусті, там можемо щось попутно взяти. Ну, або нам треба, там десь у хлопців, наприклад, тут була історія, третя штурмова, в Запоріжжі стояла машина, їх різко перекинули в інше місце. І мені їхати в Запоріжжя з Чернігова, а потім на Харківщину, то капець, 2000 км. Написав групу, людина зголосилася, все безкоштовно, пригнала, всі довольні. Хлопці там відблаговіддячили їм, купили білети, вони обратно в Запоріжжя, і нам зекономило кучу часу, і головне пальне, тому що пальне – це машина славетна, у мене тягач з великим об'ємом мотору, тому що треба щанути, ну, що нормально, і розхід там, кожна поїздка – це десь 10-15 тисяч гривень тільки на пальне. На схід, ну, на Донець, на Донбас. Тобто ви власним коштом все це робите? Ну, стараємося закривати пальне спочатку власним, а там, якщо вийшло щось зібрати, вернути, то вийшло. Ну, хлопці всі нарвуться, додаваємо, типу, скинемося, чи ні, то вам є на що тратити. Зачасту є ротні каси у них, то іноді теж доводиться, бо кажу, ну я пустий, а треба їхати. Да, у нас ми з ротної каси, ну там з лопату отримали, скинулись там тисяч по 5, да, в ротну касу, там і наоборот машина. Доводилося читати і чути такі думки, що автомобіль на фронті – це розхідний матеріал. Чи поділяєте ви такі думки? Ну, із останньої історії, ось вчора якраз їхав, познайомився з хлопчиками рік тому. У нас є ще спільнота клубу Г-69, це старі позашляховики. У мене теж був там багато знайомих, і нам потрібно було запчастини. Він каже: приїдь до мене в Київ, я тобі все віддам, бо я вже якби машини зробив все. Він віддав мені запчастини, а потім мобілізувався. І це пише: блін, я мобілізувався, тепер допомагайте мені. Там треба якийсь УАЗ купити, там чи що. І він назбирав за день 100 тисяч собі, ну, йому накидали його друзі. Ну, ми не близькі друзі, просто знайомі. І він купив машину по місцю. Машина жила 5 днів. Вчора в неї прилетіло в Пірі. Прямо в водійську частину. Є фото, кстати. Ну, ось. І ось мені пише: ні, все-таки треба у вас, бо щось, коротше, зараз прилетіло. А там пірожок, типу, Volkswagen, Fiat, напевно. Ну, типу, кинув. І прямо в дверці там, коротше, побило. Тобто машина прожила 5 днів. Причому він там не на самому нулі, а там третя лінія. Тобто зараз машини, мабуть, да. А раніше було якось, поки не було цих FPV-шок. Ну, тут ще й водія залежить. Тобто, який водій, плюс реб з ребом, без ребом, бо є хлопці, що да, нафіг нам то реб пронесе, да. Ні, як тільки появилося в ПІВІ, ми намагалися хоча б 1-2 реби, і вони на поїздки переставляють між собою. Тобто, як до машини відносишся? Ну, які завдання виконують? Наші машини виконують зачастую це ротація, провізія, БК, то вони більше, ну і ще минулого року машина до самих позицій могла заїжджати на ротацію, то вже коли в півці почалося більше інтенсивність, то машини не доїжджають до позиції, хлопці там 3-5 км пішком йдуть вже. То зараз, да, зараз певна машина розхід. Ну, мої, слава Богу, всі їздять. Була дуже така історія, наш УАЗик, це який я забирав на лаветі минулого року, хлопець їхав по третій лінії фронту, його спалили в ПІВІ, ну і давай по ньому накидувати. Тобто машина там застряла в воронці, він там обіжав в іншу сторону, дзвони мене, напевно, ми тачку втратили. Ну, каже, завтра поїдемо, якщо ціла, то може вийде витягнути мотолигай. Ну, там з воронки приїжджає, стоїть у вас цілісінький, хоча там мінамети працювали, і справа ще хаммер стоїть. Тож там, ну, у вас ще далі заїхав. Тобто тачка везуча вижила, а він вже з нею попрощався. Так же була історія, коли був цей великий контрнаступ минулого року. Якраз на їхньому напрямку він починався в одному із. Я там була у них дорога, поле, дорога змійка, все заміновано, тільки пробита одна колія. І машина на ходу розсипалася, рольова тяга, колесо, все, стало. Теж вони такі тихонько в лісочок, а там приходи, ну, там жесть, що творилося тоді.
І вони так лісочок поставили, каже, ну, якщо завтра доживе, то заберемо. Ну, привезли там, у нас була стратегія, як починити швидко, рольовий наконечник там випав. Тобто стратегія вийшла, тачка завелась і приїхала, драціла лишилась. То, значить, тачки фортові. Якщо порівнювати рік минулий, позаминулий, нинішній, ну, 22-й, 23-й, 24-й, що так суттєво змінилося у вашій діяльності за ці роки? Збори, автомобілі? Ну, більше історія в підтримку переросла. Тобто нові машини ми от за цей рік купили тільки дві машини. Чотири. Ну, та нічого, виходить, не змінилося. Все як було, так і є. Ремонти, якісь запчастини, якісь запроси, якийсь пошук. Зараз теж багато друзів вже мобілізувалися там. Треба, ну, змінилося те, що хлопці намагаються вже там не просити, що типу збери гроші. Вони намагають, ну, типу, от є така сума, допоможи знайти, підібрати. Тобто, uh-huh. це, тому що збори дуже впали, дуже. Там я вже не знаю, 120 навіть дуже тяжко зібрати. Як раніше це було дуже легко, а зараз. Ну, тут у 22-му легше було. У 22-му, так, да, 23-му було легше, а зараз вже. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Знаєш, втомилися, так, яка тут може бути втома допомоги хлопцям, це їх життя. Ну, доходи впали. Ну, у мене теж доходи впали. Якби, певно, що так. Що трошки доходи людей впали. І плюс потреби на автівки зараз стоять, може, не на першому місці. Зараз на першому місці це комплекс РЕБа і дрони. Пішла переорієнтація донатів. Тобто народ більше на дрони донатить, а на автівки вже хлопці, ну ви ж їздите так своїх коштом ремонтуєте. Я намагаюся навпаки допомогти, щоб трошки вони зекономили. Бо теж у них сім'ї і ці премії постійно там то не доплачують, то не виплачують, то ріжуть. То, коротше. Якщо підсумовувати, які найбільші зараз є проблеми? Які труднощі виникають і зі збором? Ну, зі збором ми зрозуміли, що вони впали, так? І ще щось. Чи вигрібли вже автомобілі, які були, чи ще достатньо, які можна придбати, аби гроші були? Ну, дорожче стали. Автомобілі стали дорожчі. Більше стало обману. От, коли брали останню машину, причому військові продають. Причому військові продають авто, котре дали волонтери, без відома фонду. Це ми поїхали там дивитися три авто взимку, в лютому. І теж приїжджали, ну, тільки зря з'їздили там. Там казали, що нормально, приїхав хлам повний. В Одесу аж їздила, та своїм ходом доїде, я приїжджаю, вона даже там з Токимени прийде своїм ходом добита. Інша двойник. Третя. Що таке двойник? Ну, це є техпаспорт, це вона українська. Говорю, а чого не переоформляється? Да я не знаю. Я знаходжу людину, яка по техпаспорту, каже, а моя вон дома стоїть машина. А це зробили підробний техпаспорт. Продали військовим, а військові продають, навіть нам не знають. Типа каже, беріть поліцію і ти забирайте. Ну, що військових, вона теж не знала, що то двойник. Тобто такі історії, багато такого зараз є. Після тобто, СТО машину, ви перевіряєте їх? Ну, ти ж СТО довіряєш, ну як. Ти на СТО гониш, щоб тебе зробили все якісно, а потім вона доїжджає, бо це не, каже, там не дозакручено. Плюс ці СТО завишають ціни, на жаль, деякі. Тобто, поки мене не було в Чернігові, там відправив хлопців на СТО, а їм там деяку суму нарахували, що. Я кажу, так, а як, от вже військовими, ну. Скажіть дякую, що на більше поставили. То трошки народ буває за цей завищує. Хоча наоборот, треба занищувати, то і безкоштовно. Ну, безкоштовно ніхто не робить зараз. Всі, якби. Тобто проблема, і проблема черга. Тобто нормальних СТОшників майже ну, половину вже воює. То черга нема такої швидкості ремонту, як це було раніше. Там десь там одну туди, другу іншу, третю там поставив, а то треба чекати, і поки звільниться місце, поки там буде, зроблять. Ну. Пригадайте якісь історії, які є зараз, які вам запам'яталися?
І з останнього, це коли хлопці відходили, приїхав до них на евакуацію УАЗа, каже, іди геть, подивись, там лежить. Коротше, хлопці з позиції витягнули крилля від КАБа. Тобто КАБ, який, ну це бомба, і їх дооснащують крилями з моторчиком, з електронним, котрий коригує їхнє планування. І вони це 5 кілометрів тащили, там така бандура, такі крила, вони, ну, хоч алюмінієва, то ну, важка. І віддали нашим, ну, хлопцям, які ребом займаються на це, на ізучення, вивчити, як воно збудовано і що воно таке себе представляє. Ну, вони самі тягнули зі своєї ініціативи. Ну, їм там 5 км йти тільки до точки евакуації, да. Да. Ну, вони знайшли, але воно майже ціле, взагалі не пошкоджено, нічого, просто валялося в полі. Це вони тащили десь такого кумедне, ну, не то, що кумедне, ну, то, що... захотіли, і воно стане, думаю, корисним, як устроєно, і якщо далі інформація піде, то там може щось подібне наші дозроблять. Це військовий мені звернувся купити автівку, і ми почали шукати, і машина довго стояла. Дзвоню продавцю, кажу, ну, там авто, каже, ну, а ми там, машина на нулі стоїть. Типу, приїжджайте, дзвоню, а це те місце, де мої хлопці, сусіднє село, стоять. То прямо туди з'їздили за машину купити, забрали, розговорилися, а хлопці, як казались, ПВОшники, які красноярців розбили в Чернігові. Ну, такі, їх, нас ніхто не афішує, ну, типу, то ми були. Ой, приємно познайомитись. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про автівки для наших військових. І гостем ефіру був волонтер Дмитро Трегубов. Я вам дякую. Дякую. І там актуальні збори є банка на постійні потреби на ремонт авто. Вона є на моїй сторінці у Фейсбуці. Буду вдячний за донати.